Христос воскрес! Дорогі братці і сестри, всечесні отці, вельмишановна влада Закарпаття, вітаю всіх вас цим древнім, але таким величним гімном. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Сьогодні пасхальні дзвони розносяться по всьому православному світу. І ми разом з усім людством вшановуємо того, хто віддав за нас своє життя, хто помер на хресті, хто був положений у гробі, зійшов у пекло, знищив його врата, вивів усіх праведників до раю і воскрес із мертвих заради кожного з нас. Отож, у ці святкові дні, дорогі браті і сестри, пронесімо цей радісний і величний гімн про те, що воскрес Христос, про те, що смерть переможена, про те, що пекло переможене, і воно вже не має сили над нами. В ці великодні пасхальні дні, дорогі браті і сестри, звертаюся до усіх вас з закликом примирення, закликом любові, закликом довготерпіння одне до одного. Адже приклад цієї любові показав нам сам Христос Господь. Він поніс гріхи наші на своїх раменах, помер за нас, воскрес, дарувавши кожному з нас життя вічне. Подякуємо Богу в ці дні своїми благими справами. Понесімо цю пасхальну звістку тим, хто, на жаль, не може сьогодні перебувати в храмах, тобто тим, хто перебуває у в'язницях, хворим, немічним, вдовам, сиротам. Допоможімо їм знайти цю пасхальну радість у своїх серцях. Нехай у кожних домівках нашого славетного Закарпаття, нашої рідної срібної землі сьогодні лунає цей переможний гімн. Христос воскрес із мертвих, смертю смерть подолав і тим, що в гробах життя дарував. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, всечесні пастирі Господні. Вітаю вас, представники влади, представники засобів масової інформації, культури, охорони здоров'я, усіх працівників всіх сфер, які в нас трудяться на нашому Богом благословенному Закарпатському краї. Вітаю вас, дорогі браті і сестри, з Пасхою Христовою, і нехай Боже благословіння перебуває з усіма вами. Амінь. Христос воскрес! Воістину воскрес!